Леся Українка, коли дивлюсь глибоко в любі очі. Коли дивлюсь глибоко в любі очі, в душі цвітуть якісь квітки урочі, в душі квітки і зорі золотії, а на устах слова, але не тії, усе не ті, що мріються мені, коли вночі лежу я у півсні. Либонь тих слів немає в жодній мові, та цілий світ живе у кожнім слові. І плачу я, і сміюсь, тремчу, і млію, та в голос ліг тих вимовить не вмію. Якби мені достати струн живих, якби той хист мені, щоб грать на них, потужну пісню я б на струнах грала, нехай би скарби всі вона зібрала. Ті скарби, що лежать в душі на дні, ті скарби, що й для мене таємні, та мріється, що так вони коштовні, як ті слова, що в голос невимовні. Якби я всіми барвами владала, то я б на барву барву накладала і малювала б щирим самоцвітом, отак, як сонечко причисте літом. Домовились пророчісті руки, чого домови не здолали гук. І знав би ти, що є в душі моїй. Ох, барв і струн, і слів бракує їй. І те, що в ній цвіте весною таємною, либонь умре, загине враз со мною.